Ну, ми зазвичай собі між товаришами щось віджартовуємося. Тут таке спасає. Ну, на негативі бути довго не протягнеш. Дзвонимо мамі, просто забрала. Я дзвонив мамі і просив, щоб вона мене звідси забрала. Ну, тому собі так жартує. Тихо? Так. Чому? Бо тоді можуть йти. Ну тоді ну, більше уваги. Так як ну, вони накривають, то впевнений, що вони не близько. А коли от тихо, от саме таке, що коли можуть підповзти. Кожного з нас є у когось малюнок. Чи малюнки там писано. Присилає. Тобто ми ці малюнки, ніхто їх не викидує, ніхто їх нікуди не діває. Ось вони зберігаються у нас. Так вони носяться з перших днів. А цей малюнок з Німеччини передавали. Писано лист, що дякуємо за те, що ви захищаєте нас. Сподіваємося на повернення.